Слава нації, пані та панове, вітаю вас. Вічна пам'ять всім, хто загинув за цей час, відколи ми з вами не бачилися. Але найперше вічна пам'ять моєму побратимові, Денисові Ясинському, який загинув 31 березня. Був бійцем Легіону Свобода. Нещодавно з ним попрощалися у Запоріжжі. Вічна пам'ять і вічна помста. Наша з вами сьогоднішня розмова про те, що насправді стратегічно визначає розвиток нашої держави. Про Міністерство освіти. Пригадуєте, тижнів два тому я формулювала 5 запитань нашому міністрові освіти, панові Лісовому. Я не отримала відповіді на жодне запитання. Перше запитання стосувалося скасування так званої антидискримінаційної експертизи, яку запровадив в освітній процес Квіт, а потім продовжувала Гриневич. Суть цієї антидискримінаційної експертизи полягає в полюванні за національною ідеєю. Інакше кажучи, це новітня цензура усіх наших підручників у школі. Новітня цензура на предмет виявлення національних цінностей. Курувала це питання так звана Совсун. Ця Совсун, яка нещодавно зареєструвала огидний закон про так звані партнерства. Закон, що суперечить 51 статті Конституції України і закон, що суперечить Сімейному кодексу України. Отже, я не почула відповіді від Лісового про те, чи і надалі буде діяти цензура усіх наших шкільних підручників, які стануть ретрансляторами так званої гендерної ідеології і ці підручники, які оголошують війну, насправді, нашим національним цінностям. Друге. Я запитувала у міністра освіти, чи має він намір повернути у ЗНО історію України. І, в принципі, отримала вже відповідь. Отримала відповідь через проголосований у першому читанні один цікавий законопроєкт. Це і є, насправді, предметом нашої розмови. І, на мою думку, відповідь не є позитивною, а відповідь є негативною. Крім того, я запитувала у міністра освіти про те, чи має він намір скасувати наказ Лілії Гриневич від 2019 року про вилучення української літератури для абсолютної більшості спеціальностей у наших вишах. Відповіді я не почула. Крім того, я запитувала у міністра освіти про те, доки будуть порушувати право науковців на їхню можливість публікуватися там, де вони вважають за потрібне. Бо усіх нас, науковців, загнано на єдину платформу Scopus і Web of Science, всупереч нашому законові про науково-технічну інформацію, який передбачає про свободу публікування своїх наукових досягнень. Виявляється, Міністерство освіти, починаючи від часів Квіта, скасувало свободу публікування своїх наукових здобутків. Ми тепер фінансуємо єдиного монополіста від науки, що називається видавництво Elsevier, яке і оперує платформою Scopus і Web of Science. Я не отримувала відповіді на це. А тепер про один цікавий законопроєкт, який у певних середовищах наробив багато галасу і крику, звісно, що начебто в позитивному сенсі. Хоч ніякого позитиву я в цьому не бачу. Про що йдеться? Йдеться про законопроєкт 9046 про внесення правок до закону про повну загальну середню освіту щодо обов'язкових результатів навчання, відповідно до яких запропоновано вписати до переліку обов'язкових предметів для проходження так званої державної підсумкової атестації історії України та іноземної мови. На перший погляд, не так вже й погано, коли історія України у школі і іноземна мова є обов'язкова до складання, так звана державна
підсумкова атестація. Відповідно до чинного закону, обов'язково слід було складати іспит із української мови. Тепер іспит також із історії мови і з іноземної мови, крім, як зазначено в дужках, московської мови, тобто мови агресора чи мови окупанта. Що це насправді, шановне панство, означає? Є дві площини, в яких слід розглядати цю так звану новацію, яку подають як велике досягнення. Перше – це є пониження статусу історії України. Тому що одна річ, коли школяр готується скласти державну підсумкову атестацію в школі, інша річ – коли історія України є обов'язковим предметом як перепустка до вступу у вищий навчальний заклад. Я розумію, що Бабакові дуже хотілося принизити історію української мови. І ось він знайшов спосіб упустити історію України саме до складання іспиту у школі, замість того, щоб історія України стала перепусткою до вищої школи. Бо абсолютно байдуже, як складе дитина історію України відповідно до цієї так званої державної атестації. Тому що атестат жодною мірою не впливає на вступ до вишу. Ви зрозуміли, шановне панство, що зробив Комітет з питань освіти на чолі з Бабаком? Послав історію України. Друге, якщо ви вже так реально хочете, щоб студенти, щоб школярі складали іспит з так званої державної атестації в школі, то екзаменувати мають їх не їхні вчителі, які і так знають, як знає дитина предмет, а оцінювати їх має незалежна структура. Власне, така незалежна структура, яка через неймовірний біль і труднощі створена і називається зовнішнє незалежне оцінювання. Так само має бути незалежним оцінювання у державній підсумковій атестації. Тобто з великої хмари малий дощ. І знову ж таки нам підкидують сурогат абсолютний. Не купуймося на ці їхні фантики, тому що це не піднімає статусу гуманітарних предметів, а навпаки їх опускає. Чи це не є відповідь міністра освіти Лісового мені на запитання, чи буде історія України обов'язковим предметом на ЗНО, ну цього року, звісно, що вже ні, а з наступного року? Ну то я запитую ще раз у пана Лісового. То ви знайшли спосіб поторгуватися таким способом історією України? Ну і якщо у нас так все печально з освітою, то є країни, де це значно краще. Будемо вважати це нашою сьогоднішньою вишенькою на торті. Приємна вишенька на торті. Тільки не в українській освіті, а в державі, що називається Італія, де до влади прийшла права сила. Права сила, яка називає себе брати Італії. Про ту праву силу брати Італії найпохабніші речі писав ресурс, що називається «Українська правда», шукаючи скалку в оці в пані теперішнього очільника уряду Джорджії Мелоні. Отже, партія «Брати Італії» на чолі із пані Джорджією Мелоні нещодавно, наприкінці березня, представили унікальний законопроєкт, надзвичайно важливий. Суть цього законопроєкту полягає у негайній потребі запровадити штрафи у розмірі 100 тисяч євро, прекрасно, у розмірі 100 тисяч євро за використання іншомовних слів. І не просто за використання іншомовних слів, а використання англійських слів, англізмів, ці, які так любить вживати наше Міністерство освіти, і, зокрема, новоспечений міністр освіти на зразок стейкхолдери, soft skill, hard skill, афільований, квест і так далі. Отже, 100 тисяч євро за використання іншомовних слів і, передусім, англійських. До наших голів це не доходить.
тому що ми залежна нація, а італійці – нація вільна. Зокрема, у їхньому законопроєкті зазначено, що поширення англійської мови принижує. Принижує, чуєте? Принижує і применшує італійську мову. І є ще більш негативним і парадоксальним, слушно зауважено, що Велика Британія вийшла з Європейської унії. То з якої рації Європейська унія має культивувати саме англійську мову? І це не просто питання моди, зазначено у законопроєкті. Мода минає, а англоманія має наслідки для суспільства в цілому. Англоманія, на мою думку, призводить до атрофації мозку. Англоманія створює васалів для відповідних держав, де панує англійська мова. Отже, документ пропонує, щоб усі державні і приватні організації використовували саме італійську серед просування власних товарів і послуг. Крім того, всі назви та абревіатури на позначення посад в компаніях в Італії повинні бути написані італійською мовою, а іноземні слова допустити лише в тому випадку, якщо немає відповідників. А я б порадила італійцям. Якщо немає відповідників, то створіть їх. Ваша мова дуже багата. Ви зможете засобами своєї великої мови, засобами великого Данте, який насправді, коли написав свою божественну комедію італійською мовою, то змінив будову світу. Ви зможете з допомогою своєї мови створити нові поняття, не копіюючи їх з англійської мови. А яка все-таки вишенька на торті? Наша. А вишенька на торті класна. Я закінчила монографію про англізми і проти англізми. І про 100 історій слів в англійській мові і в українській мові. І українські замінники до тих 100 англійських слів. Тому що наша мова має не меншу гідність, ніж мова англійська. І не меншу гідність, ніж мова італійська. І якщо на такі законопроєкти не здатен наш уряд, то ми знизу будемо очищувати нашу мову від англійського намолу. Бо ми сьогодні вже з вами в такій стадії, що можемо констатувати, англо-український суржик створено. Ми не допустимо англо-українського суржика у голови вільних людей. Голови невільників мене не цікавить, ми їх будемо блокувати. А у головах вільних людей буде жити окремо англійська, окремо італійська, окремо польська. Але основна в голові буде українська, тому що держава називається Україна. Так як в Італії основна – італійська. Тому італійці, маючи високу гідність, обирають такий уряд, який захищає душу їхню. Бо душа – це мова, як казав Іван Огієнко. Слава нації! Смерть ворогам! Той, хто розширив межі людського духу, сильніший за того, хто розширив території. А дух матеріалізується через мову. До зустрічі наступного разу. Не забудьте поширювати нашу інформацію. Не забудьте підписуватися на наш канал. Не забудьте долучатися до ще одного нашого каналу, який називається «Студія Фаріон». Нас там щоразу більше. Не забудьте щопонеділка долучатися до наших курсів з культури української мови. Там прочитано 8 лекцій про згубність англіїзації для нашого способу мислення. Будьмо собою, і тоді будуть поважати нас інші.